Четвертий етап Придніпровської хокейної ліги серед дитячих команд стартував в Одеському палаці спорту. У змаганнях беруть участь 5 команд у віці до 10 років. Окрім одеських морських вовків, у турнірі змагаються Харківська дружба та хокейний клуб Харків, Криворізький Кривбас та Донбас Здружківки. У перших матчах туру дружба з мінімальним рахунком 1-0 перемогла Донбас, а морські вовки розтрощили Харків 6-0. По дублю на свій рахунок записали капітан Андрій Коваленко та Віталій Ульянов. Мені ж допомагала п'ятерка забити мої голи, тому я дуже вдячний своєму защитнику Семену. Він завжди віддає гарні передачі. А я думаю, що вдалося виграти із-за того, що працювали в команді, всі дружно, всі зібрані і все добре.